Тепер вступи до синього світла світу людей, або до білого світла світу богів. Вступи до палаців із самоцвітів, або до гаїв блаженства. Настанова в Бордо, яка звільнює людські істоти, глибока потаємна сутність, велике визволення в результаті почутого. Цей скарб був знайдений сітхою Кармалінта в горі Гамподар. Нехай він слугуватиме на благо вчення і всіх живих істот. Сарва Мангалам, на благо усього живого.